Навесні будемо ходити чистими та охайними вулицями. Одеські комунальники 17 січня почали проводити санітарні дні – генеральне прибирання міської території. Насамперед комунальники взялися за наведення ладу в Малиновському районі. Наразі роботи ведуться у дворах на Космонавтів. Підрізають дерева, прибирають прибудинкові території, ремонтують ліхтарі, що не працюють, проводять інвентаризацію сміттєвих баків та зелених насаджень. А також викорчовують вкопані на газонах та дитячих майданчиках старі автомобільні шини. Тільки за перший санітарний день зібралося 3 кузови вантажівок старих шин. На Космонавтів працюють 26 одиниць техніки та понад 150 працівників комунальних підприємств. Додам, що паралельно з прибиранням комунальники обіцяють вести боротьбу з нахалбудами. Зокрема, вимагають дозвільні документи від власників гаражів та у разі їх відсутності будуть зносити на законні споруди.